Кирило Рижиков, 6 років, хворіє на алергію та бронхіальну астму. Методом алергічних проб лікарі встановили хлопцю головний алерген – амброзія. Його мати Тетяна Рижикова говорить, в сезон росту та цвітіння рослини хлопець не обходиться без спеціальної терапії. Ми замітили вже з маленького возрасту. Ми помітили ще в дитинстві, що в період цвітіння амброзії починаються набряки. А так як в нас є супутні захворювання, не супутні, а мабуть головне – бронхіальна астма, яка й виникла внаслідок алергії. І все це проявляється не тільки набряками носа, страждає все. Починається задуха, кашель, сльозоточать очі, в бронхах чути свисти. Ми починаємо швидко лікувати алергію, плюс потім проблеми з нашою астмою. Влітку я чхаю більше, ніж взимку, бо влітку цвітуть різні квіти та рослини, і амброзія цвіте. Іноді такі набряки бувають, що стає страшно, не можу дихати носом. Алергія на амброзію – сезонне захворювання. Проявляється з травня по жовтень. Його пік припадає приблизно на серпень, тоді, коли рослина починає цвісти і розповсюджувати пилок. Саме тоді збільшується наплив хворих у лікарнях. Від 20 до 60 пацієнтів щодня може прийняти лікар-алерголог в цей період. Пацієнти з тяжкими симптомами знаходяться на постійному контролі, розповідає лікарка-алерголог Ганна Моначин. Симптоми проявляються у вигляді свербежу в очах, свербежу у носі, набряки носа, свербіж у піднебінні. Також частіше пацієнти можуть скаржитись на прокашлювання. Якщо пацієнт хворіє дуже давно цією хворобою, це може загрожувати йому розвитком бронхіальної астми. На сьогоднішній час дуже багато дітей, які хворіють бронхіальною астмою. І вони завжди звертаються до нас для того, щоб ми вчасно діагностували цю проблему, підібрали терапію, терапію сезонну і терапію базисну для цих пацієнтів. Вони стоять у нас на обліку і ми ведемо таких пацієнтів. До летальних випадків дуже рідко доходить, тому що все ж таки пацієнти наші більш обізнані, вони знають, як з цим боротися. Євгенія Сосновська помітила симптоми алергії на амброзію 2 роки тому. Говорить, до цього ніколи не звертала увагу на цю рослину. В минулому році був дуже сильний приступ алергії, пов'язаний з цією амброзією. Я зверталась до лікарів, мені виписали купу препаратів, які потрібно індивідуально підбирати, тому що одні діяли, інші не дуже. Я витратила велику суму грошей, аби хоч якось боротись з цією алергією. Ця рослина заповнила усе місто, просто не можна вийти десь на природу. Мені здається, раніше краще боролись з цією рослиною. В Миколаєві щорічно співробітники департаменту житлово-комунального господарства проводять заходи зі знищенням амброзії. 2 роки поспіль обирають оприскування рослин препаратом «Амбростоп». Його розробили у Полтаві на основі природного мінералу бішофіт. Цього року почали обробку зі скверу Вербочка та пляжної території мікрорайону Варварівки. На роботи зі знищенням амброзії виділять з місцевого бюджету 840 тисяч гривень, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Один раз протравили, має бути досягнутий ефект. Зараз рослина, амброзія знаходиться в періоді росту. В період росту цей препарат знищує рослину. В період цвітіння, як то було минулого року, препарат висушує рослину та робить неактивним пилок. В Україні розповсюджений вид полинолисної амброзії. Рослина досягає висоту 40 см, а інколи і 2 метрів. Розмножується насінням та корневищем. Один кущ амброзії може дати 40 тисяч насінин, розповідає флористка Оксана Олександрова. Тільки хімією боротися – це не ефективно, треба комплексно боротися. Це механічно – скошування, поки вона не почала цвісти. Потім фізично – це корневищ, це удаляти саму рослинку і гербіциди. Загалом в Миколаєві оброблять амбростопом 300 тисяч квадратних метрів зараженої території. Ольга Руда, Ігор Чорний, Сергій Коропятник, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.